Гей, привіт! Ну що ти там? Сьогодні я повернулась до вас з обіцяним будівництвом в Sims 4. Тож, я зробила невеликий сімейний будинок. Він розташований на лоті Oakle Cove. Це один з лотів 20 на 15 в горішній частині карти Ньюкресту. І, власне, цей будинок відноситься до мого проєкту забудови Ньюкресту. Цей будинок включає в себе такі паки, як Eco Lifestyle, Tiny Living. Мені вдалося зробити 3 спальні, 2 туалету. Тож, я вважаю, що це нормальний сімейний будинок. Зазвичай, коли я будую в Sims, в мене є 2 типи, 2 настрої, як я будую в Sims 4. Я або будую щось для геймплею, або я будую щось таке естетичне. І, власне, різниця між цими 2 типами для себе. Я вважаю, що для геймплею я зазвичай намагаюся робити більш Sims-реалістичні будинки, як домівки, так і комерційні лоти. Я їх наповнюю більш Sims-корисними речами, якимись об'єктами для розвитку навичок, або чимось, що може використовувати Sims в своєму житті, там, мікроскоп, або той самий телескоп, який в Sims 4 чомусь виглядає як величезна обсерваторія. В той же час, наприклад, якщо я роблю просто щось естетичне, щось мені хотілося б розповісти якусь історію, або просто мені здається, що це буде класно виглядати, тоді я більш, звичайно, зосереджуюсь на деталях, на декораціях. Дуже часто в мене може бути просто купа предметів, які взагалі не працюють. Ну, тобто, Sims навіть не може їх використовувати. Але, врешті-решт, воно виглядає красивіше, реалістичніше і передає якусь атмосферу, яку мені б хотілося зобразити. Тож, власне, цей будинок зараз це більше для геймплею. Тому ви можете бачити, я собі від початку поставила бюджет. Я не хотіла перевищувати 50 тисяч. В кінці кінців в мене вийшло навіть менше 40, здається. Тож це будинок, який кожна ваша сім'я зможе собі купити, якщо в них вже будуть діти. Так, власне, про сім'ю, яку я уявляла тут. Я сказала, що я зробила 3 спальні. Спальня для батьків, і потім я уявляла, що в них є підліток, донька, і також в них є тодлер. Батьків я уявляла працюючими в науковій сфері, можливо, ще лікарями. Просто так з декорацій, які розставлені по будинку, я використовувала деякі картини, які ви можете розблокувати, коли дивитесь в мікроскоп на об'єкти. І для дітей, дівчину я уявляла звичайний підліток, кілька друзів. Я їй поставила гітару і також фотоапарат. Уявляю, що вона трохи в музику, подобається їй робити знімки. А про тодлера навіть не знаю, що казати, просто маленька людинка, живе, розвивається, цікавиться світом. Все, що треба робити тодлеру. Також, зазвичай, в Sims я будую не дуже великі будинки.
Тобто навіть цей будинок для мене трошки завеликий. Хоча, ну от, десь на грані будинки більші я просто не спроможна будувати. Це більше пов'язано з тим, що я навіть не уявляю в реальному житті, навіщо такі величезні там котеджі або щось на кшталт цього. І також, ну, я часто бачу там інші сімери будують там дім для мати-одиночки та її 7 дітей. І, ну, я розумію, що, скоріш за все, це більше будинки, які розраховані на челенджі, як то 100 дітей. Але от просто для звичайного геймплею, який я роблю в Sims, я не уявляю, навіщо б я робила сім'ю з 7 дітьми. Навіть вже 3 дитини для мене це дуже рідко роблю. От, зазвичай я граю невеликими сім'ями буквально на 3, максимум 4 сіми. От. І, як я вже сказала, так, в реальному житті мені теж набагато легше уявити собі такий звичайний сімейний будинок або квартиру, аніж якісь величезні простори, і я потім навіть не знаю, чим їх заповнювати. Щодо мого проєкту забудови Ньюкресту, як я вже сказала, цей будинок в індустріальному стилі. Він відноситься до індустріального району. Я його зробила в горі карти, там, де кілька невеличких лотів. Я уявляю цей район таким новим, буквально почавшим розбудовуватись кілька років тому, але в той же час я уявляю його дуже скупченим. Власне, це те, що мені не подобається в Sims 4, те, що лоти настільки відірвані один від одного, ділянки такі величезні, вони не поєднуються з іншими, і потім дуже часто навкруги просто нічого, трава, або в кращому випадку якийсь ліс. От, і тому для цього району я вирішила скомпонувати реальні будівлі та шели з дебагу. Якщо ви не знали, завдяки чіт-кодам можна отримати доступ до об'єктів, які розташовані в містах. Тобто ті предмети, які розробники поставили для того, аби наповнити навколишнє середовище. І ви можете використовувати це. Вот. І, власне, в дебагу я взяла кілька моделей будинків і заставила їх на лоті. Потім пізніше, коли будемо дивитися в кінці відео повністю будинок, я покажу те, що в мене вже є з цього району. Тому що насправді те, що ви бачите на екрані, це не початкова версія цього будинку. Я вже побудувала цей будинок кілька місяців тому. Він вже лежить на моїй галереї разом з 2 іншими. От, також з цього району. От. І, власне, так, я планую надалі розвивати Ньюкрест, будувати нові будинки. Скоріш за все, я більше не буду робити відео з вже створених мною будинків і лотів. Тому що, ну, чесно, це було дуже важко перебудовувати щось, що ти вже створила. Я постійно дивилась на скріншоти, мені було дуже важко пригадати, що там було, які деталі. І, скоріш за все, тут навіть будуть деякі відмінності від цієї версії та версії, яка лежить в мене на галереї.
От, тому вже створені будинки, як я вже сказала, я не буду перероблювати для відео, але всі подальші я буду записувати, буду викладати на свій YouTube канал. Тож, якщо тобі це буде цікаво, підпишись. Так, власне, з приводу будинку, як ви вже бачите, я закінчила перший поверх, і зараз я декорую спальню батьків. На першому поверху було все доволі так просто кухня, невеликий простір для обіднього столу і спільна кімната з телевізором, з комп'ютером. Спальня батьків така мінімалістична. Взагалі весь будинок мінімалістичний, це ознака всіх моїх геймплейних побудов, тому що дуже часто сіми можуть десь застрягати. Якщо в тебе дуже багато об'єктів в кімнаті, воно просто не буде працювати взаємодії. І для геймплею це незручно, тому я намагаюся заповнювати будинки тільки корисними речами, або якимись не дуже великими, або не дуже в багатій кількості декораціями. Як, наприклад, зараз я буду намагатися трохи заповнити простір під ліжком в кімнаті підлітка. Я буду використовувати тільки настінний декор, тому що насправді він майже не займає реального простору в кімнаті і не заважає ніяк вашим сімам взаємодіяти. Хотілося ще дуже подякувати за підтримку, яку я отримала на своїх перших відео. Мені дуже приємно. Я буду намагатися розвивати цей канал і робити контент, щоб він був цікавим та різноманітним. В мене ще на цьому тижні сталася невелика прикрість. Ті, хто підписані на мій твіттер, знають про це. В мене на початку тижня перестала працювати моя миша. І, власне, це дуже сильно мене відкинуло назад. Не тільки з роботою над відео, але і над власними проєктами з навчання. І мені потрібно було врешті-решт відправитись в подорож за новою мишею, тому що я то собі замовила онлайн, таку мишу, яку я хотіла, але проблема була з доставкою, що вона прийшла мені тільки на вихідних, тому я вирішила зробити над собою зусилля й поїхати в магазин, спробувати знайти якусь дешеву просту мишу, просто щоб я могла якось працювати зараз. І, звичайно, коли мені треба було поїхати, в нас вдарив дуже сильний дощ, просто він йшов всю добу, і мені було дуже круто їхати в центр міста, в магазин, але врешті-решт я впоралась. Ось я вже загрузила гру. Тут ви можете бачити повністю район, про який я казала. Я забудувала 3 лоти. Ось тут 2 невеличкі 20×15 поруч. І тут 20×30. Більшість цих будинків це просто моделі з дебагу, про які я казала. Але мені здається, що воно виглядає доволі прикольно і реалістично. Тож, буду продовжувати. Тут ще залишилось 2 великі ділянки, які треба буде забудувати. Але думаю, що врешті-решт буде виглядати доволі прикольно. Будинок ззовні. При вході ми одразу заходимо в кухню та столову. Все дуже просто, все звичайно, як можна побачити в якихось реальних будівлях. Тут в нас спільна кімната, телевізор, комп'ютер, диван, кілька фотографій на стіні, власне, нічого особливого. І тут одразу при вході також туалет.
Просто, звичайно, навіть нема чого показувати. Отут за стіною ми підіймаємось нагору. Ось перші двері, це кімната підлітка. Тут дуже класні вікна, мені дуже подобається. Я спочатку хотіла зробити кімнату батьків саме тут, але просто розмір кімнати не дозволяє вмістити двоспальне ліжко. Тому я вирішила, що дівчинка отримає цю кімнату для себе. Спальня батьків буквально поряд. Їх я теж не обділила. Тут в них вихід на свій балкон. Дуже великий. Ось тут вихід на дорогу і тут ще вихід на провулок. Третьою кімнатою на другому поверсі і останньою жилою є кімната Тодлера. В нього тут книжки, іграшки, ляльковий будинок, величезна іграшка жирафи. І закінчує все сімейна ванна кімната. Я вирішила поставити окрему душ, окрему ванну. Всім це, мені здається, більш зручно. Власне, на цьому з будинком і все. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся і побачимось у неділю. Бай-бай! Редагування та збирання докупи цього відео зайняло в мене стільки часу та сил, що я навчилась їсти паличками обома руками.